Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку від виробника Херпа. Це Volkswagen Touareg. В такій він коробці запакований. Тут знизу написи на різних мовах. Це німецька фірма. Знайде штрих-код німецький. Ось 40 пише. Volkswagen логотип. Сама моделька вироблена в Китаї. Фірма німецька. Така досить гарна коробка. Запакований так цікаво. Ось. З логотипу Volkswagen. Давайте зараз розпакуємо, подивимось. Ось тут напис Херпа. Фірма. Ось такі коробці. Ось такий високий бокс. Підставка велика така ще висока. Ось. В такому ось цікавому боксі. Знизу напис Volkswagen, на двох гвинтиках перекручений, ще й скотчем бокс приліплений. Я ще її сам не відкривав. Якщо разом з вами подивимось зараз. Ось, вона ще не відкривана, ще заводська упаковка. Ось так важко. Я зараз вам покажу. Ось я зняв бокс, давайте роздивимось її. Це середньорозмірний позашляховик німецького виробника Volkswagen, що виготовляється з 2002 року. В даний час автомобіль випускають на заводі Volkswagen в Братиславі. Побудований на одній платформі з Porsche Cayenne. Це автомобіль другого покоління, яке випускається з 2010 року. Дана моделька автомобіля після модернізації цього покоління з 2014 року. Ось такий варіант випускається. Це нова моделька, новий варіант останній. Дуже гарно. Фари окремими детальками. Логотип на радіаторній решітці також йде окрема деталька. Номерний знак окрема деталька. Радіаторна решітка і решітка на бампері. І тут бокові решітки, не всі з прорізами. Окремі детальки. Знизу під бампером ще є галогенні фари, також окремі детальки. Дуже гарно зроблений. Колісні диски з прорізами, гарні такі, видно гальмівний диск. І гальмівну колодку навіть видно. Там є дуже гарно зроблений. Щітки лобового скла також окремі детальки, дуже гарно зроблені. Я навіть був спочатку подумав, що вони зроблені вилиті разом зі склом, але ні, вони окремі детальки йдуть. Такі тонесенькі, тут дуже гарно, акуратно зроблені. Ось цей молдинг з нержавійки. Також йде окремою деталькою навколо вікон. Дзеркала окрема деталька. Гарно зімітовані. Фольга наклеєна така. Дуже гарно імітує дзеркало. Салон профарбований гарно. Сидіння чорні всі,
видно окремо панель переладів, вона вся розфарбована, там є такі вставки під дерево, видно. На кермі значок логотип, всі перелади гарно пророблені і розфарбовані. Знову так буде видно. В неї панорамний дах такий, скло, але воно затемнене, що через нього погано видно, але все ж таки видно. Видно, як салон пророблений. Ось. Ого. Гарно буде видно. Дуже гарно. Ось така машинка цікава. Ручки на дверях вилиті разом з кузовом. Так, на горі є дуги для кріплення багажу. Антенка окрема деталька тут. Стопи окрема деталька. Значок Volkswagen на багажнику. Також окрема деталька. Щітка заднього скла. Номер. Є напис Touareg під лівим стопом. Гарно пророблене, профарбоване все. Настать акуратно все. Зараз я зніму з підставочки, ми його ближче глянемо. Так, ось я його вже зняв. Давайте знизу подивимось. Так, газовивідна система пророблена окремою деталькою і профарбована срібним кольором. Так, гарно зроблено, видно задню підвіску всю. Там пружини, кріплення, тяги, все гарно пророблені. І передню видно. Гарно. Є напис Volkswagen Touareg, ERPA, масштаб 1 до 43. Тут частина ця газовивідної системи з дном разом вилита, а далі йде, то все окрема деталька. Ось гарно так пророблений. Гарно тепер роблять модельки, все так гарно. Все. Видно, пророблено. Фари особливо гарно мені сподобались. Такі виразні, гарні такі фари. Дуже гарна моделька. Давайте глянемо ближче її.
Сьогодні у нас на огляді був Volkswagen Touareg від виробника Герпа. До зустрічі!